І знову про аварію за участі мотоцикліста та водія машини. Цього разу автопригода з Києва. В ДТП потрапив пілот спортивного байку та водій службової «Волги» Національної гвардії України. Що цікаво, версії з приводу того, хто винуватий в аварії, розділилися. У поліції одне припущення, у свідків інше. Хто ж правий, з'ясовували наші журналісти. Знову проблискові маячки патрульної машини, карета швидкої допомоги, поліцейські, свідки, а навколо зацікавлені люди. Наша знімальна група працює на місці ДТП на вулиці Коновальця у Києві. Тут в аварію потрапив мотоцикл та службова «Волга» Національної гвардії України. Отже, про все по порядку. Як вдалося з'ясувати, мотоцикліст та водій «Волги» рухались назустріч один одному. За словами свідків, зіткнення сталося так. «Волга» повертає ліворуч. Водії зустрічних машин пропускають її. Однак мотоцикліст не встигає загальмувати і врізається у «Волгу». Версію свідків нам повторив і патрульний поліцейський, що оформлював аварію. Встречне движение его пропускало, но между рядами ехал мотоцикл с большой скоростью. И получается, когда «Волга» выехала уже на поворот, мотоцикл врезался в «Волгу». Свідки кажуть, хоч швидкість на момент зіткнення і не була надто високою, пілот байку серйозно травмувався. І коли ми дізнались трохи більше подробиць, стало зрозуміло чому. Свідки кажуть, що він був без екіпірування та порушив якесь правило. В нього перелом ноги і, можливо, ще спина. Щось спинає. Аварія сталася уже фактично на території частини Національної гвардії. Тож байкеру допомогли військові медики ще до приїзду карети швидкої. Ми надали йому медичну допомогу, наші спеціальні кваліфіковані медичні працівники, наші, які перші прийшли до приїзду скорої помощі. А от стосовно того, що водій мотоциклу порушив правила, погоджуються не всі. Зокрема, патрульний поліцейський каже, що попередньо в них інша версія стосовно винуватця аварії. Водій «Волги» не убедився, що поворот буде безпечним для інших, починається дорожнє рухання. Тобто попередньо порушив водій «Волги» так, як не... Підворіться, да. У свою чергу, водій «Волги» і представники Нацгвардії заперечують провину кермувальника машини. Кажуть, байкер їхав не конкретно у своїй смузі, а оминав машини між смугами. Між машинами стоячими, і ти йому ще тягнуться. Проскакував, і бачите, вже ДТП завершилось вже на території, вже на в'їзді. Тож, чи має мотоцикліст право проїжджати між автомобілями, коли в нього є така можливість? Це питання ми поставили автоюристу Богдану Глядику. І тут експерт каже, якщо справа дійде до суду, то у водія «Волги» буде багато аргументів на свою користь. Усі водії мотоцикл зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху, рівно так само, як і інші учасники. А якщо виникає якась небезпека, перешкода на дорозі, водій, по-перше, зобов'язаний мотоцикла, в тому числі, дотримуватись безпечної дистанції, дотримуватись безпечного швидкісного режиму, щоб мати змогу вчасно зреагувати на ситуацію. Будь-які маневри на дорожньому полотні, вони повинні відповідати виключно вимогам правил дорожнього руху, не створювати перешкод іншим учасникам. Тим, чи буде взагалі суд, чи водії, як то кажуть, розійдуться миром, поки невідомо. Мотоцикліст наразі під наглядом лікарів. Ви ж дивіться більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.